Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Троє дітей з Кам'янця-Подільського перебувають у Березанській центральній районній лікарні з отруєнням. До кінця тижня планують завершити реконструкцію двох фігур Миколи Мазура у сквері Шевченка, що в обласному центрі. У Хмельницькому стартував турнір з великого тенісу «Зірки Поділля». Робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют» Миколаївської області, де вчора з ознаками отруєння звернулись по медичну допомогу, перебуваючи на відпочинку діти з Кам'янця-Подільського. Вона вивчає соціально-побутові умови в таборі та стан здоров'я трьох дітей з Кам'янця-Подільського, які нині перебувають у Березанській центральній районній лікарні. Наразі їх стан стабільний. Про це повідомила учасник робочої групи з Кам'янця-Подільського, що зараз вивчає ситуацію у таборі. Вона не захотіла, аби називали її ім'я, та розповіла, що усього у таборі «Салют» відпочиває 114 дітей пільгової категорії з Кам'янця-Подільського за гроші місцевого бюджету. Нагадаю, 16 дітей із діагнозом кишкова інфекція госпіталізували учора до Березанської центральної районної лікарні Миколаївської області. Серед дітей – жителі Кам'янця-Подільського. Хворі знаходяться у інфекційному відділенні. Про це повідомила речниця місцевого управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі. Діти відпочивали у таборі «Салют» у зоні відпочинку Коблеве. Директор «Салюту» звернувся до Березанської ЦРУ щодо огляду дітей з підозрою на кишкові захворювання, і до закладу було направлено лікаря-інфекціоніста. Ці діти оглянуті медичними працівниками і забезпечено відповідну госпіталізацію 16 дітей у стані середньої важкості до інфекційного відділення Березанської ЦРУ. За словами головного лікаря Березанської центральної районної лікарні, джерело зараження – їжа або напої. Попередній діагноз – це гастроентероколіт. Дітки у середньому та легкому стані перебігу хвороби. Остаточні діагнози – після кишкових посівів. Медикаментами директор табору забезпечує. Ну, зараз звичайна робоча обстановка, записуємо історію хвороби, призначаємо ліки в присутності педіатра та інфекціоніста. За словами голови Березанської райдержадміністрації Сергія Танасова, у таборі відбудуться перевірки. Ситуація стабільна. Звідки ляд взявся в очах? Зараз вже займається Держпродспоживслужба. Але ми торік мали спільну ситуацію, дуже схожу. І в очах був вживання їжі в несанкціонованих місцях. Вони її купували, несертифіковану їжу. Найближчим часом будуть проведені всі заходи по перевірці цього табору. Підготовче судове засідання у справі з обвинувачення колишнього очільника СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора призначили на 6 серпня. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, автоматизована комп'ютерна система головуючим суддею по цій справі обрала Олега Антонюка. Алла Плінська каже, Віктору Крайтору висунули звинувачення за трьома статтями. Стаття 368 – це перевищення службових повноважень, стаття 112 – це вбивство з необережності та стаття 128 – ненавмисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаю, головна військова прокуратура Генеральної прокуратури України закінчила досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом події, які мали місце 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ у області було вбито двох активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет, куля втрапила жінці у голову, та 21-річний Дмитро Пагор з Чемеровецького району. Ще 10 поранено. 24 червня обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ у Хмельницькій області Віктора Крайтора було скеровано до Хмельницького міськрайонного суду. Ми зв'язувалися телефоном з адвокатом Віктора Крайтора Лілією Дудко, аби отримати коментар по цій справі. Від коментарів адвокатеса відмовилася. З 4 липня жителям Хмельниччини розпочнуть виплачувати пенсію за новим перерахунком. Про це повідомила заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук. За її словами, перевели перерахунок мінімальної пенсії та максимальної пенсійної виплати, надбавок за особливі заслуги перед державою, доплат за понаднормовий стаж, крім працюючих осіб, ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, адресної допомоги інвалідам війни, державної соціальної допомоги.
допомоги на догляд інвалідам війни, надбавки на утриманців, мінімальних виплат особам з інвалідністю та постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, почесним донорам України та Радянського Союзу. Головним управлінням такий перерахунок вже проведено, і пенсіонери отримають збільшену виплату вже в липні місяці. Так як виплатний період починається 4 числа, то 4 числа пенсіонери вже отримають пенсію в нових розмірах. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, то, як зазвичай, 87% пенсіонерів підлягають такому перерахунку. Даний перерахунок проводиться автоматично, звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Роз'яснення щодо перерахунку можна отримати в кожному сервісному центрі головного управління пенсійного фонду, які знаходяться в районних центрах нашої області. За її словами, найбільше зросли пенсійні виплати інвалідам війни. Інваліди війни, в нас мінімальна їх пенсійна виплата до 1 липня становила 285% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це для інвалідів війни першої групи. Відповідно до постанови 543, це вже буде становити 650% прожиткового мінімуму. Для інвалідів війни другої групи це підвищення буде становити 525%. Для інвалідів війни третьої групи таке підвищення складатиме 360%. Нагадаю, прожитковий мінімум та мінімальна пенсійна виплата до цього часу становили 1497 гривні, а з 1 липня – це 1564 гривні. Наступний перерахунок пенсій та надбавок буде проведено з 1 грудня цього року згідно з Законом про Державний бюджет України на 2019 рік. До кінця тижня планують завершити реконструкцію двох фігур Миколи Мазура у сквері Шевченка, що у обласному центрі. Про це розповів виконавець робіт, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Що саме залишилось зробити і які кошти на це витратили, знає моя колега Леся Боровець. Протягом місяця приводить у парк Шевченка дітей з літнього табору викладачка Юлія Вінтоняк. Каже, металеві конструкції цікаві для її вихованців. Всім дуже подобається, їх неможливо звідси забрати. От. На кожну модель вони йдуть з задоволенням. Ну, там реконструкція зараз, але в нас поки що тут мало місця. Але... Да, чекаємо, поки все вже завершиться. Парк Шевченка часто приходить відпочивати 9-річна хмельничанка Валерія Скіть. Мені подобається тут гратися, бо тут є качелі, жабки. Тут весело, одним словом. А фігури тобі подобаються? Так, да, дуже. Я вважаю, що вони цікаві і розважальні. Роботи з відновлення двох фігур Миколи Мазура у парку Шевченка на завершальному етапі. Залишилося нанести лекофарбове покриття. Про це каже підрядник, виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. Самі складні роботи були у нас це по зварюванню пошкоджених часом фігур, тому що метал дуже був ржавий, його потрібно було вирізати і вживлювати новий метал. І таким чином, значить, нанесений ґрунт, наноситься краска автомобільна. І я думаю, що гарантія буде не менше 10-15 років. У своїй роботі реконструктори намагалися дотриматися оригінальної кольорової гами митця Миколи Мазура, використовуючи нові технології, каже майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Нам давали фотографії, і ми так по тих вже їхніх фотографіях ми відновляємо дані кольори автомобільними фарбами, правда. Бо тоді в то время красилися сольвентами, там різні краски, які були в той час. У нас зараз нові технології, вже ми можемо використовувати більш сучасні матеріали. І як ви бачите, то ми використовуємо автомобільні, щоб більше років 10 було якась гарантія тої покраски. По виконанню робіт є певні дрібні зауваження, які виконавці мають усунути, каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, реконструкцію інших фігур в парку Шевченка планують доручити цьому ж підряднику. Швидше за все, то буде наступний рік, тому що у них є специфіка, у них канікули, відпустки, а починати такі роботи на осінь, мабуть, буде недоцільно, тому що все-таки температурний режим нижчий і... Відповідно, дуже часто якась дощова погода, і здерти його і не пофарбувати, то, мабуть, буде
зле і принесе серйозні пошкодження. Тому думаю, що про співпрацю з училищем будемо вже говорити у 2020 році. Нагадаю, реконструкцію двох фігур Мазура, таких як риба, кит та бабка, розпочали 24 квітня цього року. На них, за словами Василя Новачка, витратили 90 тисяч гривень з міського бюджету. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини. Жителі шести сіл Староушицької об'єднаної тергромади Кам'янець-Подільського району вирощують на присадибних ділянках та збирають у лісах і на луках лікарські рослини для чаїв і медичних фітопрепаратів. Купляють у них трави, квіти та ягоди місцеві підприємці, родина Прудивусів. Платять за лікарські рослини готівкою. За рік, каже Микола Прудивус, понад мільйон гривень. Що виготовляють з трав і плодів, дивіться у сюжеті. Олена Продивус, яка живе в Старій Ушиці поблизу Бакоти, збирає лаванду, зрізає квіти кущурізом або вручну. Майже вся ручна робота. От ті самі нагідки садяться вручну, збираються повністю вручну. Так само та сама ромашка вручну, меліса вручну. Свекор Олена Микола Продивус каже, вирощують рослини без застосування будь-яких хімічних препаратів. Фармацевтичні заводи, які щороку закупляють них сировину, вимагають дотримання державних стандартів. Наша продукція перевіряється на вологість, на засміченість, на важкі метали, на пестициди і гербіциди. Вони кожну рослину, кожну нашу сировину вони перевіряють в лабораторії, і в нас за майже 20 років роботи в нас не було ні одного повернення сировини. Фармацевтичні заводи України і Білорусі купують у Продивусі щороку близько 20 тонн рослин і ягід, які сушать та пресують у 4 тисячі тюків 50 кілограмів кожний. Сушать рослини в затемненому приміщенні з протягами теплим повітрям, яке за допомогою турбіни нагнітається з горища. Цей винахід чоловіка Олени Сергія дозволяє економити гроші. Береться тепле повітря з чердака і просто сюди подається, все, весь принцип. Дуже просто. Звісно, економно. Сонце в нас гріє за безплатно. Висушені рослини пресують машиною. Це єдиний механізм у технологічному ланцюгу вирощення лікарських трав, із яких у цьому цеху виготовляють понад 20 трав'яних сумішей. За підбір рослини ягід відповідає Олена Продивус. Остання її розробка – триптих чаїв з назвою «День з бакотою». Бадьорий ранок, зелений полудень і солодкі сни. У складі бадьорого ранку, наприклад, ахінацея, липа, чебрець, листя чорної смородини, малини, плоди шипшини та горобини. Бадьорий ранок має такий легкий збадьорливий ефект, стимулює нервову систему, запускає її, стимулює імунну систему, допомагає прокинутися зранку. В нас дуже часто беруть на роботу його, хто не може проснутися і хто не любить каву. Пакують суміші в паперові кульки з прозорими вставками. Кефі обираємо з крафт-паперу, тому що, на нашу думку, це такі найбільш екологічне пакування. Ми би раді були взагалі в паперовий пакет пакувати, але людині треба бачити, що вона купляє. За день можемо і 500 штук. За словами Олени Продивус, асортимент продукції та його найменування хочуть розширити. У нас є чай «Ягідний міць». Зараз ми хочемо чай зробити, в який буде входити більший асортимент ягід. Ми зробили чай, в який входить червона і чорна горобини, шипшина, глід і калина. Зараз же ми хочемо зробити чай, в який би входили, попри ці всі, входили чорна смородина, полуниця, суниця і обліпиха. Із новою продукції – наливки на полуницях та барбарисі і квіткова косметична вода. Світлана Поробок, новини. Відкритий міський турнір з тенісу серед юнаків та дівчат віком до 14 років «Зірки Поділля» відбувається у Хмельницькому. У змаганнях беруть участь 70 учасників з різних міст України. На турнірі побував і наш кореспондент Андрій Гуменний. Щорічний міський турнір з тенісу «Зірки Поділля» стартував сьогодні у 10-й юнацькій спортивній школі номер 3. Змагаються учасники у трьох вікових категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. Вікові категорії до 10, до 12 і до 14 років. І додає, змагання результативні. До 12 до 14 в нас є вже і переможці, і призери всеукраїнських турнірів. Діти, які змагаються вже на чемпіонаті України і показують гарні результати. Учасниця змагань Яна Мавша каже, що хоче перемогти у турнірі. Я хочу виграти, я дівчинкою вже грала, два рази програла, один раз виграла. Головне не переживати та й вірити в себе. Щоб добре виступити на змаганнях, потрібно добре відпочити, говорить хмельничанка Анна Клімова.
весь час перед грою, за день я весь час стараюсь раніше лягти спати, щоб виспатися і не бути сонною на корті. Київлянин Андрій Біята каже, що теніс розвиває характер. Характер розвиває. Якщо навіть я не буду займатися тенісом, в мене буде характер, що я буду завжди боротися до кінця. На подібне змагання спортсмени здобувають рейтинг, згідно якого зможе потрапити на чемпіонат України, розповідає головний суддя змагань Тетяна Болбова. У нас ще є рейтинг ФТУ, Федерації тенісу України. І це дуже важливий рейтинг, тому що для того, щоб виступати на чемпіонаті України, треба мати рейтинг ФТУ. Чим краще він є, тим вище можна посіяти не кваліфікацію, а зразу попасти в основу. Фінал і нагородження учасників відбудеться 6 липня. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.